Ну що ж, а далі я хотіла проанонсувати, що ми зараз будемо знайомитись з песиком. Ірина Шевченко із ЛКПЛФ до нас прийшла. Добрий ранок, привіт! Привіт, дружок, такий гарний. Це він чи вона? Це він. Та у нас такий сьогодні. Ходи. Пасік шкет. Гості, та. Ходи. Він ходи, так, друже. Він так співає так, гарно. О, дивіться, зразу, знаєш, зразу на диван, так. На диван. Привіт. І ліг собі. То таке собачка шкет. Ви бачите самі, що він абсолютно ручний диван, як ми кажемо, варіант собачки. Як цуценятко, але насправді це дорослий песик. Це насправді дорослий песик. Орієнтований вік десь 2 роки приблизно. Угу. Ось. Але такий от активний, дуже цікавий, дуже енергійний. Хоче бавитися. Любить на ручках сидіти. Тобто, швидше все, в нього і була родина, яка його отак от гладила, брала на руці. Та. От так він хоче бігати, так він бавиться і загалом такий от підійде, напевно, для діток, які мають, для сімей, які мають діток. Так. Ну, що там? Ну, ходи. Прямо з вулиці так. Одразу до нас. І розкажіть, як ви його знайшли і скільки часу він вже в ЛКПЛФ? Цей песик в нас потрапив ще 17 червня, тобто це по виклику громадян, небайдужі громадяни задзвонили, що ходять такі маленькі пацанятко, думали, що це взагалі щенятко, ось, і без господаря. Відповідно, згідно нашого графіку, поїхали, забрали, і відтоді він у нас. Пройшов вже усі необхідні процедури, це вакцинація, це дезінфекція, купання, обробка, все необхідне пройшов. Ось, і тепер ми йому шукаємо родину. Це таки дуже сподіваємося, що його забере родина, любляча, можливо, навіть з дітками, і дуже хотіло би, щоб його забрали в квартиру, бо це тому, що це такий песик, що йому любить дивани, любить обійми, любить контактувати з людьми. Ось, тобто це, ну, абсолютно ручний, домашній, такий от хорошенький песечок. Так гарно бачите? Сидить. Та, він дуже милий. Він такий, я кажу, як дитя, він страшний, любить на ручках, бо дивіться, ну, такий дуже... своїм рожевим, такий гарний вже. Ось, ну, все-таки сподіваємося. Ну, йому підійде також і подвір'я, може бути і на подвір'я. Тобто, якщо, можливо, нас хтось дивиться, в кого є простори подвір'я і двір, але то також можуть приїхати з ним познайомитись. Єдине, що йому взимку, звичайно, буде холодно, йому потрібно буде обов'язково робити місце в хаті, в будинку самому, щоб він мав можливість десь грітися, полежати біля батарейки, бо то такий от гладкошерстний маленький такий песочок. Дуже гарний. Так. Це просто дворовий чи так, це такий метисик. Це метисик. Mm-hmm. Швидше все метисик, можливо, навіть такса, тому що по усіх ознаках мордочка видужена, хвостик такий ніби як таксочка, знаєте, метисик. Змішався. Змішан, так. Але насправді такі от метисики, у них більш сильніший імунітет, вони більш витриваліші до різних хворіб, ось. І вони дуже вірні. Це саме ключове, саме головне, що вони настільки вірні, настільки вдячні людям. Ось, особливо цей шкет, я більш ніж впевнена, що якщо його візьмуть і будуть так на ручках носити, то він... Спати буде з господарем, так? Так, та ще й охороняти вміє, він ще так гавкати вміє, так? Ти такий голосистий песик. Так. А як ви думаєте, він взагалі по характеру підійде теж різним людям, так? І спокійним, і активним? Звичайно. Він, в принципі, не вимагає надзвичайно багато уваги і надзвичайно такі довгих прогулянок. Гуляти він, звичайно, любить, але не довготривалі прогулянки. Трошки погуляє, ляже собі і спить. Тобто він може бути в сім'ї і навіть де старші люди, кому хто нудьгує, хто лишився, можливо, сам і хоче мати собі такого друга, може підійти старшим людям. Може підійти також в родину, де є дітки, які навчаються все-таки відповідальності до тваринок, щоб... Вже мама доглядає, там, наприклад, за дітьми, а вже дітки доглядають за песиком. Там, погладити його, почесати його, покупати, наприклад, там, раз в місяць. Любить купатися. Так, любить купатися, любить чесатися, трошки боїться фена. Ось, а взагалі дуже-дуже такий, от видно, домашній, повністю квартирний песик. Яким чином? Влітку, може, фен дуже не знадобиться, бо якщо буде спека, то десь на вулиці побігає по собі. На озеро його собою можна брати спокійно, тобто він буде...
ну, видно, що просто такі домашні-домашні. Ми їхали до вас тут в автомобілі, то він собі стояв на задніх лапах і дивився отак от вікно. Вікно, так. Ну, такий видно, що любить пізнавати світ, уважно дивиться на нашу студію зараз. Що ви порадите йому їсти давати? Що він любить, можливо, має якісь смаки? В ідеалі, звичайно, це підібрати йому корм. Корм для маленьких порід, наприклад, може бути середні та маленькі породи. Тому що в кормі є всі збалансовані вітаміни і мінерали. Ну, давай, біжи, хоч трошки походити. Повідочку. До речі, так. Йому цікаво познайомити. Ось так любить з повідочком ходити, але дивіться, не втікає від вас, вертається на ручки. На ручки ходить. А можна, якщо не корм, давай розкажемо по твоєму харчуванню, щоб знали люди, чим тебе готувати. Що ти любиш? Ось, він любить, звичайно, м'яско. Всі собачки, всі тваринки, якби це м'ясоїдні, тобто м'яско це є дуже добре, але якщо давати каші і м'ясо, то тоді потрібно обов'язково підбирати ще раціон з вітамінів для шерсті, для зубчиків, для кісточок і так далі. Ось, а так можна підібрати корм і спокійно тримати, якби, на кормі. Так, собачки люблять деякі, люблять навіть фрукти, кисломолочні, творог дуже люблять. Так, можна давати. Сир навіть можуть їсти французькі. Ого, то такі бувають теж гурмани. Так, є такі собаці, які гурмани, які дуже люблять такі різні смаколики, але, звичайно, собачку годувати бажано їжею для собак. Ось, тому що там підібрані вітаміни, мінерали, тому що десь колись трошки, ну, але це не дуже добре, як на постійній основі. Ти друже, ну що ти хочеш? До речі, до нас сьогодні приходив Олег Тягнезуб, бо він казав, що він теж взяв у вас собачку, яку побачив у нас на програмі. Будемо сподіватися, що цього такого гарного собачку теж хтось зараз побачить, закохається в нього і забере обов'язково. Ну що ж, я тоді дякую вам, пані Ірино, за те, що прийшли до нас, за те, що познайомили нас з таким гарним песиком. Все, будемо з тобою прощатися і шукати тобі нову родину.